Їзду в Миргород. В Миргороді у нас виконується програма, національна кредитна програма відновлення України, яка у нас є по договору між Європейським інвестиційним банком та урядом України. Також ці два об'єкти включені в програму великого будівництва. У нас тут будується школа естетичного виховання і школа мистецтва. Якщо зупинатись по черзі, то школа мистецтв – це будівля 1910 року. Будівництво – це більше 2 тисяч квадратних метрів. Це заклад, який 20 років не будувався, не працював. І зараз укрупнена територіальна громада Миргородська потребує збільшення місць для розміщення саме дітей, які займаються мистецтвом, музикою, танцями і іншими напрямками мистецтва, які зараз розміщені в дуже маленькому приміщенні. Ми ставимо собі за мету до кінця року добудувати і відкрити школу мистецтв. Вона будується за кошти державні, які надані кредитною програмою, а також за кошти місцевих. Тобто на співвідношення 20 та 80%. 80% – це кошти по надзвичайній кредитній програмі, і 20% – це фінансування саме з місцевої громади. Загалом у нас вже зроблені роботи по штукатурці, зараз буде йти заливання полів, підлоги в цій будівлі. Плануємо, що всі чорнові роботи до кінця літа будуть закінчені, і вже порядження роботи ми почнемо саме з вересня місяця. По програмі повинні бути закінчені і вже місяці. Що стосується цього об'єкта, на якому ми зараз знаходимося, це естетична школа, вона тут і працювала до цього. Це унікальна будівля 1900 року будівництва. Вона потребувала реконструкції, розміщення нових технологій. І зараз кошторисна вартість цього об'єкта 27 мільйонів. Ми плануємо, що до кінця жовтня місяця теж об'єкт буде завершений. Зараз ви бачите, що дуже багато вже зроблено. Сьогодні йде монтаж саме даху, покрівлі, тобто зроблено вже спортзал, тобто дуже багато напрямків роботи вже зроблено, але темпи тут не закінчуються і дві зміни працюють саме на цьому об'єкті по двом вимогам. Перше, це те, що у нас зараз дуже велика температура, не може бути працювати на даху, і вони працюють зранку і ввечері, то робота йде, ми переконані, що все буде. Реконструкція зі збереженням стилю саме реконструкція. Саме головне, по цим двом об'єктам, що зберігається культурна спадщина, що реконструкція зі збереженням стилю, але будівля, це історичні будівлі для міста Миргорода, для Полтавської області. Тут весь цей дизайн збережений.